У Тячеві дуже пишаються новою спортивною ареною. Її побудували, аби дітлахам було де тренуватись не тільки влітку, але й взимку. Як каже перший заступник Тячівського міського голови, такі умови допомагають виховувати чемпіонів у різних видах спорту. При утворенні нашої об'єднаної громади розвиток спорту дійсно пішов набагато вперед, а особливо, коли ми ввели в експлуатацію наш новий спортивний комплекс, який надав можливість спортсменам, які займалися тільки в літній період, займатися круглорічно. От це перш за все хочу відмітити великий теніс. Наразі у Тячеві є можливість навіть провести змагання з великого тенісу взимку, що раніше було неможливо. Зокрема, 15 грудня тут відбувся чемпіонат з великого тенісу. Участь в спортивному дійстві взяли діти з різних куточків району, які займаються у відділенні тенісу Тячівської ДЮСШ. Я займаюся пару років і хотіла б поучаствувати, щоб зайняти якесь місце. Слід відзначити, цьогорічний турнір вийшов доволі масовим. Бажаючих позмагатись виявилось 50 у трьох вікових групах. Займаюся тенісом півтора року, їжджу на всеукраїнські змагання, міжнародні та обласні, їжджу за кордон в Будапешт, в Іспанію на турніри. Займаюся тенісом, тому що я люблю і хочу грати так, як перші ракетки світу. Тячі проходять перше в історії по тенісу під дахом, тому що в нас не було зала. Зараз в цьому чудовому комплексі ми можемо провести будь-які змагання, навіть республіканського рівня. Наші були тепер недавно в Іспанії на зборах. Наша Дариночка теж з Індії були, з Англії там були, з Туреччини теж зборна. І є діти такі хороші, у нас корти дуже хороші, готуємо їх, піддержує наша райадміністрація, спортивна школа. Окрім тенісу, тут також проводять заняття і змагання з гандболу. Загалом на хорошому рівні сьогодні у місті та в Тячівській ОТГ і інші види спорту. Також хороший у нас легка атлетика. Це в нашій ДЮСШ, яка розвивалася і розвивається дуже інтенсивно. Теж ми маємо своїх переможців в різних категоріях, вікових категоріях, до старшокласників і вищі чемпіонату України. І ми тепер робимо реконструкцію повністю нашого міського стадіону, де покриваємо бігові доріжки, де робимо відповідні зону для пиріжків у висоту, зону для пиріжків у довжину, метання яда, там буде списа. І бігові доріжки ми покриваємо сучасним покриттям, яке дасть можливість теж займатися майже круглий рік і досягати набагато більших хороших результатів і проводити хороші тренування. Оновлення стадіону розпочали вже цього року. Наразі роботи, які загалом обійдуться близько 4 мільйонів гривень, призупинили на зимовий період. Та вже наступного року, кажуть у міськраді, тут будуть займатися маленькі спортсмени та, можливо, майбутні чемпіони. Також, аби мотивувати дітей на спортивні звершення, місто запрошують і титулованих спортсменів. Цього року на свято Миколая та запалення новорічної ялинки у Тячів запросили відомого титулованого українського борця греко-римського стилю, чемпіона та призера змагань світового рівня Жана Беленюк, який у складі збірної України перебував на навчально-тренувальному зборі у Шаяні. Я вважаю, що навіть спілкування з першими номерами збірної України для дітей – це буде дуже класна мотивація і заряд позитиву і енергії на наступний рік. Бентежить те, що за останні роки рівень суттєво знизився. І маю тільки надію, що з часом цей ріст відновиться, тому що Україна має глибокі і давні традиції в греко-римській боротьбі і завжди показувала високий результат. Тому маємо надію, робимо все від нас, що від нас залежить, для того, щоб підняти цей рівень і якомога більше людей запрошувати у секції дітей, щоб вони тренувалися і наше покоління мало достойну зміну. Виховувати достойну зміну спортсменів потрібно в належних умовах, вважають у Тячеві, тому на досягнутому зупинятися не збираються.